Для чого існують універсальні ноутбуки? Для зручної роботи в дорозі та легкого пересування? Так. Для виконання робочих задач будь-якої складності в будь-яку хвилину? Так. А якщо в нього ще встановити топовий сучасний процесор Intel та потужну відеокарту NVIDIA RTX 3050, то це вже зовсім інша справа. А ще докинути туди оперативки, сучасних портів, якісний екран, швидкий SSD та добре охолодження і вийде Acer Aspire 7. Зовні звичайний, а всередині по факту ігровий. Саме тому я зараз в цій футболці, а не в ось цій. Вітаю всіх, ви на каналі Acer Україна, мене звати Антон, і сьогодні ми з вами поговоримо про стильний, чорний, наче вугілля, топовий, преміальний представник лінійки Aspire, Acer Aspire 7. Кришка ноутбука виконана зі шліфованого піском та анодованого алюмінію. Це додає міцності корпусу та більшої стійкості до подряпин та пошкоджень. Інші частини корпусу з витривалого пластика, пофарбованого наче під метал. Колір дуже насичений чорний. Я ж не просто так говорив, чорний наче вугілля. Вага ноутбука 2,1 кг, товщина 19,9 мм. Ноутбук виглядає дуже стильно, стримано, навіть трохи, я б сказав, офіційно. Красивою бурштиновою підсвіткою. Екран в цьому Acer Aspire 7 15-дюймовий Full HD IPS зі співвідношенням 16:9. Яскравість можна регулювати. Кути огляду 170 градусів. Кольори яскраві, чіткі, насичені. Рамки доволі тонкі, екран займає майже 82% площини. Технологія Acer Blue Light Shield нівелює можливі надлишки синього кольору та знижує навантаження на очі користувача. Зверху розташувалась HD веб-камера з двома мікрофонами, які забезпечують проведення комфортних робочих колів, зідзвонів з друзями та присутність на онлайн-навчанні. Функція Acer Temporal Noise Reduction та Acer Purified Voice за допомогою штучного інтелекту допоможуть покращити зображення при поганому освітленні та подавлять аудіошуми. Я зараз буду говорити і бити об стіл. Як бачите, позаду стоїть освітлення, яке реагує саме на звук. Погнали! Зараз я говорю і стукаю. Зараз я буду стукати, але мовчати. І далі знов говорю, стукаю і зупиняюсь, але реакція світла все одно лишається. Тепер дивимось, як це спрацювало. Acer Aspire 7 працює на базі потужних сучасних процесорів Intel Core 12-го покоління з індексом H, що говорить про їх високу потужність та високі частоти. Як правило, вони базово споживають 45 Вт та чудово підходять для геймерів-ентузіастів та тих, хто створює контент і потребує багато потужності. За відео відповідає потужна NVIDIA RTX 3050 на 4 ГБ. Також є версії Acer Aspire 7 із RTX 2050. Наразі у мене саме 3050, тому і результати тестів будуть відповідні. І ось вони перед вами. Ноутбук з RTX 3050 підтримує технологію Advanced Optimus, що дозволяє отримувати відеосигнал напряму з відеокарти, оминаючи графічне ядро процесора, що нівелює навантаження на нього, економить ресурси ноутбука і, що головне в ігровому ноутбуці, збільшує кількість FPS. Чим потужніше ноутбук, тим якісніше охолодження йому потрібне. Інженери Acer розмістили в Aspire 7 два вентилятори та три мідні теплові трубки, що відводять гаряче повітря від процесора та відеокарти. Холодне повітря захоплюється вентиляторами з-під ноутбука та через клавіатуру, що збільшує обсяг повітря, яке проходить через систему, на 10%. Гаряче повітря виходить крізь отвір під екраном. Також є можливість самостійно вибрати режим охолодження та продуктивності ноутбука – тихий, звичайний та продуктивний. Зробити це можливо натисканням клавіш Function Plus F. Оперативної пам'яті в Acer Aspire 7 встановлено від 16 до 32 ГБ DDR4 в двохканальному режимі в двох портах SODIMM, що дуже добре, адже дозволяє за потреби додати ще оперативки, якщо не вистачає. SSD-накопичувачі можуть бути на 512 ГБ або 1 ТБ PCI Express 4-го покоління.
Очевидно, що HDD накопичувачам в таких ноутбуках вже робити нічого, тому в сучасних Aspire 7 ви їх вже не знайдете. В ноутбук встановлено трьохдіапазонний модуль Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.1. Вочевидь, ці сучасні модулі тут, щоб забезпечити швидке з'єднання та перебування в мережі. Батарея в цих моделях може бути на 50 Вт-годин, що дозволяє користуватись ноутбуком без підзарядки до 8 годин. Клавіатура компактна з цифровим блоком, довгими шифтами та одноповерховим ентером. Але окремо варта уваги красива, стильна і незвична нова для Aspire бурштинова підсвітка. Вся краса цього кольору розкривається в напівтемряві, коли замало іншого освітлення навколо. Клавіатура має два режими яскравості. Тачпад великий в колір корпусу, з підтримкою жестів двома та трьома пальцями, та має вбудований сканер відбитків пальців для швидкого входу в систему. З портів на правому боці один USB 3.2 другого покоління, комбінований аудіороз'єм та замок Кенсінгтона. З лівого ще два USB 3.2 другого покоління, HDMI 2.0, LAN-порт та Thunderbolt 4 з можливістю передавати дані зі швидкістю до 10 Гбіт на секунду, заряджати додаткові гаджети та заряджати і сам ноутбук через цей порт теж можна. Також можна підключити додатковий монітор, наприклад, ігровий Nitro, якщо, звісно, в цьому є потреба. В комплекті також йде дріт та блок живлення потужністю 135 Вт, вагою 435 грамів та довжиною 180 сантиметрів. Acer Aspire 7 – це стильний та гарний ноутбук, що чудово підійде як для швидкої обробки фото та відео, так і для ігор. Це потужний інструмент для вирішення творчих задач, стандартних завдань та для розваг. Дизайн ноутбука не видає, що всередину сховано ігрову потужну машину. І це добре, якщо ви розумієте, про що я. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе. Та до зустрічі в наступних відео. Па-па!